21 століття. Здавалося б, проблеми очисних споруд та зворотних вод уже мали б залишитись у минулому. Але ні, у деяких селах та містечках Івано-Франківщини це питання досі актуальне. Із цією проблемою зіштовхнулись в селищі Перегінське Рожнятівського району, де очисні споруди вже потребували заміни. Для селища це одна із екологічних проблем на території селища. Це якраз реконструкція очисних споруд і реконструкція каналізаційно-напірного колектора. Ми неодноразово зверталися з листами до обласних депутатів, до депутатів Верховної Ради. Численні звернення таки дали результат. 2017 році було виготовлено порядка кошторисна документація, і 2018 будівництво не будувалося. У 2019 році було розпочато будівництво, реконструкція очисних споруд СМТ Перегінське. Було виготовлено порядка кошторисна документація, і за рахунок державних і обласних екологічних коштів розпочато було будівництво очисних споруд СМТ Перегінське. Очисні споруди критично необхідні для селища, тому що тут велике населення та багато не лише житлових будинків, а й установ. І дотепер ці питання не вирішуються. Це є забруднення підземних водних горизонтів, це забруднення потічків, які практично нечистоти потрапляють в них. І от якраз з цими питаннями щодо як недопущення забруднення як підземних вод, так і поверхневих вод, тим будівництвом цього об'єкту якраз і ми робимо позитивну лепту в цих питаннях. Загальна вартість реконструкції очисних споруд – більше 9 мільйонів гривень, але це ще не абсолютне вирішення проблеми. Євгенія Губнілова, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».